Доброго дня, це програма, яка називається «Що вкрали цього тижня?». Мене звати Олекса Шалайський, я представляю редакцію «Наші гроші». І щотижня ми говоримо в радіоефірі про те, що такого цікавого на фронтах корупції сталося минулого тижня. Безумовно, варто почати із невеликої, але такої дуже показової історії про те, як на Дніпровському аеропорту затримали журналістів «Української правди», затримали тоді, коли вони хотіли зняти, які гості прилітають на день народження відомого олігарха Ігоря Коломойського. І зрозуміло, що вони це робили максимально сховано для того, щоб їх не лякалися. І їх затримала охорона такого дуже відомого в вузьких кругах бізнесмена місцевого на прізвище Петровський, Олександр Петровський. Але якщо ви заїдете в Дніпро і скажіть, а ви знаєте бізнесмена Олександра Петровського, то я гадаю, що половина скаже «знає», половина «не знає». Але якщо ви скажете, а як у вас тут з таким паном на прізвисько Нарік, то 100% напевно дніпропетровців чи дніпровців, як тепер кажуть, щось скажуть про нього, тому що всі його чули. Ну, зрозуміло, що людина з таким прізвиськом, вона мала таку бурхливу молодість, і кажуть, що ця молодість продовжується і до цього часу. В даній ситуації нас цікавить навіть не те, що якась охорона схопила і так далі, наїхала на журналістів, це порушення кримінального кодексу, звичайно, і так далі, а те, що поруч не тільки стояла поліція, а фактично виконувала вказівки цього Петровського, от цитата Петровського, який каже поліцейського: «Ви його нікуди не відпускайте, якщо ні, ми його заберемо з собою вместе з вторим оператор. Це моя робота, Петровський. А ви розумієте, що у них робота інша, і коли час будуть робити свою роботу, вони будуть робити, то це буде зовсім не смішно на це все дивитись, і вам в першу чергу потім». Тобто людина керує правоохоронними органами, фактично місцевими, ці їх слухаються, роблять все, що він сказав, і так далі. Насправді, для людей, які відслідковують, що коїться на Дніпропетровщині, тут нічого дивного, бо в останні часи Дніпро якось стрімко виривається в лідери такої, знаєте, глобальної регіональної корупції. І там якось дуже швидко поділилися всі на клани, люди вже бояться виступати, той, хто виступає проти чогось, йому дуже ускладнюють життя, там є вже різні побиття, різні дуже такі неприємні ситуації. І, власне, оця історія із Дніпром наштовхнула на ще одну історію, яка показує, що люди, які мають гроші, мають впливи і почувають себе господарями на своїй, так би мовити, вотчині, вони абсолютно не відчувають, в якому вони світі живуть, що щось міняється і так далі. Все у них добре. І от одну з таких дуже показових історій наступних я би хотів трошки більше розповісти. Тим паче, що ми недавно цього тижня опублікували нові дані щодо торгового центру «Гулівер». Це такий величезний торговий центр у Києві, який стоїть біля Палацу спорту. Історія загалом, як на мене, почалася наприкінці минулого року, коли у Фейсбуці з'явився такий дуже гучний пост одного з власників Монобанку Олега Гороховського. Я його зачитаю, бо він дуже емоційний. Отож, Олег Гороховський, який знімає для Монобанку в Гулівері там великі площі, разом з теж дуже відомим бізнесменом Костянтином Єфіменком приїхали в Гулівер. І от я вам зачитаю, що він тоді писав. А потім ми перейдемо до грошей, бо все-таки це програма про гроші, а не про мораль.
Удивительная історія произошла со мною і Константином Єфіменко вчора. Це десь кінець листопада, він пише. Вона дуже схожа на 90-е роки 20-го віка, але произошла в Україні в третьому десятилетті 21-го віка. Ми навіть вначале подумали, що стали учасниками зйомок второго сезону серіалу «Бригада» і узнаємо, наконець, вижив ли Саша Белий. Монобанк знімає офіс в бізнес-центрі «Гулівер». Це найдорогий бізнес-центр Києва. Ми платимо около 500 долларов в месяц за одно рабочее место в коворкинге Creative States. Я, как обычно, после работы подошел к лифту в паркинг бизнес-центра. Мы ехали вместе с Костей на ужин. У лифта уже было человек 7 резидентов бизнес-центра. Приехал лифт, открылась дверь и... Подбежал охранник бизнес-центра, отодвинул всех, кто хотел зайти в лифт, встал у дверях и попросил воспользоваться другим лифтом, вызвать который, кстати, возможности не было, так как на этаже был открытый лифт. Я опешил от такой ситуации, и мне захотелось понять, что происходит. А происходило следующее. Через 3 минуты к лифту в окружении охраны подошла хозяйка бизнес-центра «Гулливер», окинув всех ожидающих холодным взглядом, она села в свой лифт и укатила. Я позвонил директору бизнес-центра и предложил ее руководителю извиниться перед клиентами и пообещать прекратить эту византийщину. Ничего этого не произошло, а жаль. Деньги, кроме права на избыточное потребление, накладывают на их обладателя еще и серьезные обязательства. И обязательства эти прежде всего заключаются в том, чтобы не терять лицо и оставаться человеком. Очень точно, на мой взгляд, по этому поводу высказался не попавший в лифт Константин. Поведение этой дамы – быковство в современном мире. В мире, где уже почти не носят костюмы, где есть соцсети, и быть простым – это и современно, и модно. Бизнесменам в Украине быть не круто, нас не любят, в том числе из-за таких, как она. А если мы не размножимся критично много, то так и будем жить в заднице, как сегодня. Даруйте за таке слово, але це цитата. До чого тут гроші і до чого тут наша програма, чому ми про це розповідаємо, розкажемо через буквально півхвилини після невеликої паузи. Отож, ми повертаємось. Це програма «Що вкрали цього тижня». Ми розповідаємо про історію з торговим центром «Гулівер» і про те, в яку халепу потрапив один з співвласників Монобанку Олег Ороховський з бізнесменом Костянтином Єфіменком. Тож, ми кілька слів треба сказати про цю даму, про яку йшлося в попередній частині. Ця дама – це є дружина відомого теж бізнесмена Віктора Поліщука. Її звати Лілія Резвая. Це справді прізвище. Віктор Поліщук відомий тим, що він був власником банку «Михайлівський», який тріснув мережі магазинів «Ельдорадо» і різними такими зв'язками з попередньою владою, я маю на увазі, з владою Януковича, особливо з міністром Олександром Клименком, який там теж тоді сидів в цьому «Гулівері», його різні бізнеси, в тому числі радіо і так далі. Так от, чому ми про це розповідаємо? Тому що цей бізнес-центр є фактично в закладі в державних банків. Вперше почалося це ще в 2006 році. Перші власники, коли ще не було там Поліщука, позичили у держави, зокрема в Ощадбанку і в Укрексімбанку, 60 мільйонів доларів і мали віддати його в 2012 році. В 2012-му не віддали, мало того, у 2008 році цей борг зріс до 170 мільйонів, а коли прийшли часи 13-19 рік, тобто вже після Януковича, то сума боргу зросла до 440 мільйонів доларів. Ну і весь цей ТРЦ «Гулівер» є, ну, відповідно, в закладі. Звучить це, звичайно, дивно, тому що якщо хтось не віддає гроші, то, як правило, заклад просто забирають, продають там і так далі, або роблять щось інше, а не позичають додаткові гроші, фактично не міняючи заставу. Але держава якось пішла так дуже
знаєте, так дуже по-доброму поставилися до бізнесменів. Вже з 16-го року там сидить Поліщук з Резвою. І на ринку ходили весь час чутки, що це кредит такий несправедливий, тому що держава вже позичила більше, ніж коштує цей ТРЦ «Гулівер», і за невеликі відсотки, і так далі. І тоді головою правління Ощадбанку був Пишний, і його постійно намагалися розпитати журналісти різних видань, наприклад, там «Ліга Нет», «Дзеркало тижня», і казали: слухайте, розкажіть нам про цей кредит, бо кажуть, що він якийсь такий неадекватний для держави. Пишний на це нічого не відповідав, казав, що це комерційна таємниця і так далі. Ну і в результаті ці розмови стихли. І от минулого тижня нам вдалося знайти інформацію, скільки ж вже зараз цей «Гулівер», власники «Гуліверу» позичили в держави, і виявились такі суми. Отож, після останньої реструктуризації 2020 року розмір основного зобов'язання фірми 3О, яка називається, яка є власником, перед державними банками становить вже 670 мільйонів доларів, а віддавати його можна до січня 2044-го. Тобто це фактично вічний кредит. Приблизно 3-4% у валюті, але суть навіть не в цих процентах. Тому що, ну, якщо раптом не віддадуть цей кредит, то держава мусила би продати цей «Гулівер» і вернути якісь гроші. А держава вже намагалася кілька років тому продати «Гулівер», і ніхто фактично не прийшов на ці торги, тому що ціна зависока, ніхто не готовий платити ці гроші, які держава позичила. В результаті що ми маємо? Ми маємо такого вічного боржника, який найімовірніше, ну, не зможе віддати ці гроші, тому що якщо подивитися, скільки грошей заробляє Поліщук зараз, то на «Гулівері», то це там десятки років треба віддавати ці гроші. Але разом з тим нічого не робить держава з цим, і натомість власники цього фактично, ну, вже не свого активу, тому що держава має право в будь-який момент спробувати забрати ці активи, виставити на продаж. Відчувають себе абсолютними королями, тому що вони розуміють, що все вони, ну, якби все в них добре, все домовилося, бізнес працює, операційні гроші приходять, так що все нормально. Отож, знаєте, маємо таких два різних підходи. Тобто, якщо людина пересічна позичила гроші на квартиру, не віддали, тут зразу цю квартиру опечатують практично через місяць. А якщо йде так звана реструктуризація, то ти там потім будеш вічно винен банкам, та й квартиру зрештою втратиш. Але якщо ти достойна людина, то ти, безперечно, маєш право на те, щоб віддавати кредити вічно, мало того, ці кредити збільшувати, і, ну, і отак собі непогано собі проводити час. На цьому можемо призупинити історію і перейдемо до наступної історії, яка стосується теж такого цікавого варіанту про хабар, який стався в Києві не так давно, але минулого тижня в медіа потрапили роздруківки різних переговорів людей під час брання хабара, і це виглядає так дуже цікаво, і про це ми поговоримо через одну хвилинку. Ми продовжуємо програму, яка називається «Що вкрали цього тижня?». І цього тижня, тобто минулого, з'явилися переговори помічників і депутата на прізвище Трубіцин, якого брали недавно на хабарі в більше ніж мільйон гривень. Хабар брали за те, що за право розміщувати різні кіоски в Києві. І ми могли би навіть не дуже повертатися до цієї історії, але виявилося, що, ну, що так виглядає, що людина, яку взяли на хабарі, і вона не просто сама
брала участь у цьому, а вона є шматком такої великої схеми. Отож, нагадаємо, що Владислав Трубіцин був, чи там є ще, голова постійної комісії Київської міської ради з питань підприємництва, промисловості і міського благоустрою. І коли оприлюднили деякі розмови, то я вам перечитаю, як два помічники Трубіцина між собою спілкуються, п'ючи горілку там в кав'ярні, один до іншому говорить: «Я так понимаю, що курирує всі вопроси татарів, потому що он, Трубіцин, раз в неділю к нему типа їздит на повний отчет. З Єрмаком он не общається, я это прекрасно знаю, он общається з Олегом». Олег – це Татаров. А Олег уже з Єрмаком. Тобто, скоріше всього, он Олегу там повністю підотчетний. Нагадаємо, що Олег Татаров – це вже така людина, яку, по-моєму, знає багато українців. Він очолює правоохоронний відділ в офісі президента і сам ходить там під кримінальним провадженням. Його захищає повністю офіс генерального прокурора чи прокурорки, я не знаю, як це правильно сказати, і судова влада, і так далі, і так далі. В кожному випадку виявляються оці маленькі кіоски, оці маленькі крапельки грошей, які стікаються в одному місці, вони капілярно піднімаються догори. Про які гроші йдеться, теж можна зрозуміти, тому що на суді якби розповідали про ці гроші, і загалом схема виглядала так. Посередник ішов до підприємців, які хотіли отримати кіоски. Офіційні платежі за точку становили 50 тисяч гривень за рік, а разом з тим підприємці платили додатково від 15 до 20 тисяч за кожну точку, які продавалися як хабар. Тобто 50 тисяч ти платиш гривень офіційно і 20 тисяч зверху. Це так, немало, це 40%. І здавалося би, 40 тисяч гривень – це невеликі гроші, але от навіть частина хабаря, половина хабаря набігла мільйон гривень і 200 тисяч гривень. І це зовсім невелика кількість точок зараз ішлася, а самі розумієте, що в Києві їх багато. Так от, коли поговорили про Татарова, то ще оприлюднили ще шматочок розмови, і в цій розмові говорилося про те, що це вже, знаєте, сам Трубіцин спілкується з бізнесменом і каже: «Ну, потому що це ж вертикаль офіса благоустрій к курирующий зам промисловість підприємництва міського благоустрою, який раніше був його замом голова департаменту благоустрою». Йдеться про, хоча там зашифровано як «к», але якщо написано, що це куруючий заступник по промисловості, то таким куруючим заступником департаменту благоустрою очолював Олексій Кулеба з 19-го року, який спочатку 21-го став першим заступником мера столиці, а 8 лютого 2020 року президент Зеленський призначив головою Київської облдержадміністрації. Тобто, і сам Кличко говорив, що Кулеба йому пропонував до роботи голова Офісу президента Андрій Єрмак. І журналісти Бігус.Інфо виявили, що його департамент, який очолював Кулеба, був єдиний, який оминув обшуків поліції і ДБР під час протистояння Кличка Офісу Президента. Так виглядає, що це протистояння, якщо і лишилось Кличка проти Зеленського, то вже лише таким позірним, тому що, по-перше, він бере людей на роботу на дуже високі і такі жирні посади, де на такі посади, де куди треба брати, знаєте, за якимись там суперконкурсами, а він бере людей
Ну, по дзвінку з Офісу Президента. Ну, а по-друге, судячи з цих розмов, ці неофіційні хабарі, які з'являються, вони йдуть, знаєте, туди аж на саму гору. І що цікаво, що Київ одне з небагатьох міст, яке зробило все-таки конкурсні тільки речі. Тобто, хтось хоче взяти, наприклад, кіоск, то там робиться такий ефемерний конкурс, і ти виграєш. Коли в дуже багатьох інших містах, це просто аукціон, де ти не можеш вплинути, хто дав більшу суму грошей, той забрав. Але нашій київській владі такі прозорі аукціони не дуже потрібні, тому, на жаль, така можливість і зберігається. І наостанок ми мусимо розповісти про велике розслідування схем. Це Радіо Свобода, телевізійна програма «Схеми» про Укрзалізницю. Вони зробили непогане дуже дослідження, однієї з причин, чому падають наші поїзди з рейок сходять. Тобто, тут є важлива річ навіть не в тому, що кудись щезають гроші, а в тому, що дуже часто гроші, коли щезають там на копійку, то збитків економіці це приносить набагато більше. До речі, згідно із світовими дослідженнями, одна корупційна гривня, одна вкрадена гривня наносить збитку економіці на 10 гривень, 1 до 10. Логіка полягає в чому? В тому, що для того, щоб забрати собі оці надприбутки корупційні, ти мусиш створити таку ситуацію, коли при цьому постраждають інші підприємці, і саме вони тоді оцей збиток і приносять. Що там коїться на Укрзалізниці, поговоримо через буквально кілька секунд, кілька десятків секунд, і розкажемо вам про це. Зараз невелика пауза. Отож, говоримо про розслідування схем, про те, що коїться на Укрзалізниці. Хочу зачитати буквально кілька рядків з цього розслідування. Журналісти так для наявності, для наглядності показали, про які сходи з рейок йдеться за останніх там 2 роки. От 30 грудня 2020 року зійшов з рейок швидкісний потяг «Київ-Бориспіль-Експрес». 4 лютого 2021 з рейок в районі Кременчуга сходить вантажний потяг з цистернами для бензину. Вони були порожні, тому трагедії не сталося. 29 березня 2021 року 50 кілометрів із Запоріжжя з рейок сходить швидкісний потяг «Інтерсіті Плюс», який прямує з Києва, на борту 88 людей. На щастя, ніхто серйозно не постраждав. 26 серпня 2021 року з рейок сходить вантажний потяг на Львівщині, затримується рух у п'ятьох напрямках. І тут є дуже важливо, ремонт одного Hyundai Rotem, який зійшов з рейок, обійшовся Укрзалізниці у 67 мільйонів гривень, а причина аварії – викривлення рейок, про що підтвердило службове розслідування. Тобто це теж підтвердження того, що ми говорили в попередньому блоці, про те, що якщо, знаєте, забрати трохи грошей з рейок, то проблема не тільки в тому, що вкрали гроші, а проблема ще в тому, що потім поїзд сходить з рейок, і навіть якщо тфу-тфу ніхто не загинув, то треба заплатити кілька десятків мільйонів гривень для того, щоб воно далі функціонувало. Так от, для того, щоб рейки були, а я, до речі, ще дуже важлива цифра, так, щоб зрозуміти, за останні там в 2020 році пасажирські вантажні потяги Укрзалізниці сходили з рейок 84 рази. Для порівняння, у всіх країнах ЄС таких аварій було 69. Тобто сходять у нас дуже часто. Про якість колій можна багато цифр назвати. Мені найбільше мене вразила одна: на українських коліях
є 32 тисячі ділянок, де існує обмеження швидкості. Причому деколи це обмеження швидкості падає до 15 кілометрів на годину. В результаті поїзд швидкісний, супершвидкісний поїзд в Кам'янець-Подільський їде 8 годин, це 400 там, кілометрів, і мало того, він ще й до цього запізнюється. Так от, для того, щоб збудувати рейки, треба, звичайно, мати самі рейки, там їх часто не купують, бо не вистачає їм грошей. Ну і треба мати техніку, яка би їх туди вставляла. Техніку українська Укрзалізниця має австрійську, вона їх купувала ще з 90-х років, останній раз купувала у 2012 році, але кажуть, що це така техніка неуб'єнна. І головне там міняти деталі правильно, і вона там завжди буде добре працювати. Так от, у 21-му році австрійці зробили аудит цих машин, які є в Укрзалізниці. Сама Укрзалізниця, причому, попросила, на щастя. І загалом Укрзалізниця має 48 таких комплексів, таких машин. І от 48 комплексів австрійці пишуть. 22 машини перебувають у граничному технічному стані. Їхню експлуатацію наполегливо рекомендують терміново припинити, оскільки це небезпечно. А решта 26 машин визначено просто як несправні. Ну, тобто половина взагалі несправна, а половина, знаєте, краще припинити, бо це дуже небезпечно. І от оця техніка в нас це робить. Тим часом кожного року на деталі для цих машин витрачається, ну, реально десятки мільйонів гривень. І чомусь цих деталей не вистачає, а вони там далі ламаються. І журналісти дослідили, що ж там робиться з цими деталями. Виявили, що спершу одна фірма була, яка постачала ці деталі весь час. У 19-му році її припинив фактично Антимонопольний комітет України, тому що вона там на тендерах показала змову, і зайшла інша фірма, але виявилося, що ця фірма, ну, така продовжувач традицій, тобто їх там пов'язує багато і інших речей і так далі. Так от, що за деталі привозить ця фірма? Перша річ така вражаюча була те, що вони написали, і перша, і друга фірма написали про те, що вони купують там в США, в Китаї і в українському Краматорську ці деталі. Значить, стосовно Сполучених Штатів Америки, вони дали офіційний лист фірми BTI, що ми будемо давати такі деталі, і ми, значить, їх привеземо. Але журналісти, коли подивилися на цей лист, були дуже вражені, тому що там були помилки просто в англійській мові, причому такі абсолютно примітивні. Навіть підпис фінальний, де написано «Best regards», була з помилками. І журналісти написали в фірму BTI, запитали, чого вони помилки роблять в своїх офіційних листах. На що BTI відповіло, що вона поняття не має про цю фірму і взагалі не чула, і це лист-фальшивка. Стосовно іншого листа була теж історія, коли друга фірма написала, що вона мала тісну співпрацю з австрійцями, які постачали ці комплекси, в КНДР, тобто в Північній Кореї. Це теж здивувало журналістів, тому що Північна Корея, здається, є під санкціями від самого свого створення. І вони теж звернулися до австрійців, запитали, як їхня там співпраця в Північній Кореї. Це їх дуже здивувало. Вони сказали, що вони в Північній Кореї взагалі ніколи не працювали, вони ніколи не... Це і фірму цю не знають. Ну і в результаті все так ішлось про, знаєте, всі оці китайські, американські, краматорські контракти виявились дуже дивними. Навіть в Краматорську, на місці, де там мав бути той завод, ніхто нічого там особливого не знайшов і так далі. Тобто, ніхто не знає про якість цих деталей, ніхто не знає, скільки вони там нормально коштують, ну, тобто, тому що різна якість – це різна ціна. Але найкумедніше, що для того, щоб ця техніка хоч трошечки їздила, самі
працівники «Укрзалізниці», самі робочі, скидаються грішми і купують деталі для того, щоб полагодити цю техніку. Ну, ми не знаємо насправді, скільки грошей втрачає на закупівлі цих деталей, тому що неможливо це порівняти. Ми для того, щоб порівняти, треба розуміти, звідки саме ці деталі прямують. Але якість українських доріг, в тому числі, є такою, що якийсь абсолютний хаос поки що твориться в техніці, яка ремонтує українські колії. Але разом з тим, всі ці фірми, до яких зверталися потім журналісти, просто нічого не говорили і говорили, що це комерційна таємниця, а самі журналісти, вони, напевно, якісь проплачені журналюги, які п'ють кров з чесних бізнесменів. Тим часом поїзди падають, гроші витрачаються. Ну, а наша програма доходить кінця. І через тиждень ми знову поговоримо і розкажемо про історії, які, на жаль, в нашій державі не закінчуються. До наступної зустрічі, до побачення. Підписуйся на канал Радіо НВ. От тут.